В общем, не застыть, как восковая фигура в музее мадам Тюссо, ни в коем случае. Дышать спокойно, вести себя спокойно, лишь бы не было сильных движений, которые могли бы технически затруднять реагирование. Потому что такого рода поведение относится к противодействию полиграфу. Я вижу, что вы не собираетесь противодействовать, а содействовать, поэтому я думаю, что 4,5 минуты максимум вам удастся просидеть, не мешая записи вопросов. Объясните как? Нельзя двигаться вообще. Перед самим тестом он все еще раз объяснят. Дослушать вопрос до конца, дышать как дышится и давать ответ. И не комментировать ответы. Ответ нет, и вопрос остается закрытым типом, потому что есть быстрые реактивные показатели функционального процесса в организме, как кожно-галванический рефлекс и сердечная деятельность. А ритм дыхания тоже важен для регистрации, понимания, врет человек на этот вопрос или не врет. А ритм дыхания – это гораздо более медленный физиологический процесс по отношению к пульсу, к его изменениям, чем по отношению к пульсу. Поэтому паузы между вопросами могут длиться 10-12 секунд. Я должен зафиксировать 3, может даже 4 ваших дыхательных цикла и задавать потом только следующий вопрос. Поэтому это утомительная немножко процедура, с учетом того, что тесты повторяются. Меняться будут местами вопросы, и те же самые вопросы будут по полиграфу. У нас 3 теста, умножить на 2, 6 таких забегов надо будет нам провести. По 5 минут. До 5 минут. Теперь, наверное, можно... Итак. Поскольку мы уйдем, можно одеть? Хорошо, мы оденем датчики. Но я хочу сначала обсудить ситуацию. Вы сказали, что там есть некие противоборствующие интересанты в принятии этого проекта 2047. Вы их голосовали против них, как и другие, усматривая там какую-то коррупционную составляющую? Почему, по какой причине вы голосовали нет? Знаете, там, я еще раз расскажу, и коллегам это тоже будет интересно. Есть 2 законопроекта. 2047 и 2047-1. Это альтернативные, просто внесенные другой группой авторов. То есть касается того же предмета регулирования, только по-другому. Да? То есть 2047 это законопроект, который внесли оценщики, так называемые. То есть это компания лицензированной деятельности, которая проводит оценку имущества. Оценку для определения его стоимости, для последующего проведения сделки с недвижимостью и уплаты 2 налогов: пенсионного фонда и госпошлины. То есть чем выше оценка, соответственно, тем больше уплата этих пошлин. Оценщики видят это по-своему и хотят весь этот рынок иметь под своим собственным контролем, потому что на нем сформировалась довольно высокая цена. Из-за присутствия там сейчас монопольной схемы некого господина, который тоже является нашим коллегой народным депутатом, господин Яценко, он сформировал схему, которая приподняла цены на услуги оценщиков, и он достаточно большую часть от стоимости оценки забирает себе за предоставление услуги, которые он контролирует в монопольном статусе. Значит, оценщики хотят монополию его перечеркнуть, но оставить стоимость оценки такой же высокой. Это Б. Или это 1. Первый, 2047. Я уже на самом деле путаюсь, где одно или где не имеет значения. То есть оценщики хотят свою монополию и рынок под своим контролем, а 2047.1 позволяет сохранить действующую систему, то есть монополию Антона Яценко, и добавить к ней еще оценку земли, то есть распространить ее, сделать ее еще более широкой. При этом существует, помимо вот этих вот площадок оценщиков, существуют еще так называемые госзакупки, и существует так называемая продажа банкротного имущества, арестованного имущества, коммунального имущества и приватизации, которая происходит на 3-й площадке. То есть мы уже про оценщиков забыли, здесь есть еще площадка Прозора. Это госпредприятие Прозора, которое по сути является площадкой торговой для осуществления этих сделок. Это госзакупки, это приватизация, это активы фонда гарантирования, это банкротное имущество, это арестованное имущество идет через СЭТАМ. Еще есть система СЭТАМ. Это система Минюста. Она подконтрольна Минюсту. Просто мы когда на комитете обсуждали 2 законопроекта, в которых мы видели монополию существующую, попытку перераспределить эти потоки к себе оценщиков, просто убрать одну монополию, но создать при этом под эгидой правильной истории, создать монополию для себя. Мы сказали: ребята, смотрите, мы перечеркнем и эту монополию, и эту монополию. Но мы еще хотим добавить к этой теме вопросы Прозора и СЭТАМа. СЭТАМ-АРМА, то есть Минюста, для того, чтобы сделать
меньшими расходы бюджета на осуществление этих сделок и, скажем так, перераспределить деньги, которые можно на этом сэкономить, в пользу государства, либо в пользу людей. Объясню на коротком примере, опять же, коллегам будет это интересно. В чем смысл Прозора как площадки? Да? То есть, вроде бы там все много лет ее создавали, она типа считается у нас инструментом прозрачности, но как это работает? Это, по сути, торговая система между государством и поставщиком. Но ни один поставщик не будет работать с государством напрямую через площадку, которая может остановить антимонопольный комитет, судебный иск, блокировка с помощью третьей стороны, либо тендерной жалобы. Поставщик говорит, смотрите, я не буду поставлять условно, вот у нас сейчас в Киевской области была конкретная история. Линейный ускоритель, это для лучевой терапии медицинский прибор для борьбы с онкологией, стоит 35-36 миллионов при закупке частной клиники напрямую у поставщика. При Прозоро цена поднимается до 70 миллионов. То есть на 100%. За счет чего? Объясняю. Потому что производитель этой истории, линейного ускорителя под названием Вариант, фирма, она поставляет напрямую, например, клинике любой, Борис, Фаворит, кому хотите, за 36 миллионов. Но когда заказчиком является, например, районная больница, она по закону идет через Прозоро. Когда она идет через Прозоро, она должна установить этот тендер, выписать условия. И Вариант говорит, вы знаете, я вот эту вашу вот эту государственную историю с бюджетными средствами, где антимонопольный комитет, правоохранительные органы, жалобы, я не полезу. Пусть у меня купит дистрибьютор моей техники или какая-нибудь частная контора, ООшка, ПОП, неважно, на себя, а потом с себя уже продаст районная больница. И когда, получается, таким образом отсекаются полностью медицинские закупки от производителя. Нельзя напрямую купить. Только через прокладку, через посредника. Дальше линейный ускоритель. Конкретная история. Продается на посредника. С посредника продается на районную больницу через Прозоро. Цена увеличивается в 2 раза. На каком основании? Кто ее увеличил? Кто А никто получить? больше, это сговор. Никто больше не может принять участие. То есть один дистрибьютор берет конкретный линейный ускоритель, условия тендера, под которые конкретно прописаны на Прозоро. Кто-то не публикуется. Там конкретные условия тендера, под которые подходит только одна модель ускорителя. Ну, условно, как одна модель микрофона или одна модель ноутбука. Вот только это. И есть только один поставщик, который является официальным дистрибьютором, который может официально купить, получить все документы, затаможить это медоборудование и продать его потом на районную больницу. А он набрасывает свою цену как хочет. Это называется монопольный сговор, потому что таких дистрибьюторов может быть 3. И что-то такое И есть они в элементарно. этом проекте 2047, который позволяет такие вещи Нет, вытворять? как раз это не регулируется вообще этим проектом. А мы хотим, учитывая общественный резонанс с историей, с оценщиками, монополией господина Яценко, мы хотим, используя эту возможность, разобраться и с этой темой, попытаться сделать возможность, например, закупки медицинского оборудования для районных больниц напрямую у производителей. Убрать Прозоро, убрать посредников. Потому что цена, это понятно, она существует, это же не некое там субпроизводство на основании чего-то. Да? То есть мы купили, дорисовали, докрутили и продали. Я понял. А скажите, что вы тогда думаете о тех, кто проголосовал за 2047? Если вы считаете, что те... Вот я очень... Это принципиальный вопрос. Не было никакого голосования за 2047. 2047-1 и некую альтернативную историю. Было решение. Друзья, какой законопроект мы хотим принять? Что такое работа парламентского комитета? Дискуссионная площадка специалистов, которые понимают в тех или иных сферах законодательства. Вот сейчас мы обсуждаем законодательство оценочную деятельность, тендерные закупки условно, да, и реализацию имущества. Когда это происходит? Собирается комитет, и люди в комитете обсуждают преимущества, недостатки, проблемные места тех или иных законов. То есть, когда обсуждались эти законопроекты, было 3 решения, которые голосовал комитет. Первое решение – поддержать существующую, сохранить, вернее, существующую систему. Все против. Так. Поддержать систему, при которой существует монополия оценщиков. 5 человек за. И создать 3-й законопроект, в котором объединить уничтожение монополий, плюс регулирование системы госзакупок и продажи коммунального, арестованного и банкротного имущества, 11 человек за. То есть это предложение для реагирования и подготовки соответствующего законопроекта. Все. Хорошо. А дальше это все То есть, манипуляция. формулировали мы вопросы, поэтому, допустим, вопрос. В случае с законопроектом 2047 вы получали деньги в сумме либо 30, либо 50 тысяч долларов, в зависимости, кто какие слухи распускает? Нет. Этот вопрос адекватен? Абсолютно. Абсолютно. Релевантен, адекватен и может быть применен ко всем законопроектам, их 3 еще раз. 2047,
2047-1. Откуда вам и поступила 2047-2. информация о 30 тысяч и о 50? Из разных источников? Или перефразировалась Нет, смотрите. через одного и того же человека? Ну, вот если это, я думаю, принципиально интересно для нашей аудитории, для прямой трансляции. Значит, эта вся история возникла сначала на анонимных каналах. Мгм. В Телеграме, на всяких сливных ресурсах, о том, что кто-то мог коррумпировать комитет, чтобы сохранили действующую систему монополии. То есть никто даже и не рассматривал, на самом деле, что происходило в комитете, какое решение принято. Идет разработка альтернативного законопроекта, который, убивая монополии, и добавит еще и обеспечение прозрачности в госзакупках, ну то, что я рассказывал. Причем мы срок себе определили 2 недели на подготовку этого законопроекта и вынесение его в зал. То есть голосование в комитете и рекомендации вынести его в зал. Никто на это не обращает внимания. Появляются анонимные сообщения в различных телеграм-каналах о том, что коррумпировали, страшно, взяли взятку. Дальше недоблогер Лещенко. Салям алейкум, хайрлы ахшамлар. Ну что ж, мы продолжаем наш эфир. Мы видим, как народный депутат Украины от фракции «Слуга народа» Александр Дубинский сейчас проходит инструктаж перед проверкой на детекторе лжи. Уже туда приехал также депутат от фракции «Слуга народа» и глава фракции «Слуга народа» Давид Арахамия. Как только народные депутаты начнут отвечать на интересующие всю страну сегодня вопросы, мы обязательно прервемся. Ну а пока говорим на эту тему и на многие другие темы с гостями нашей студии. Евгений Рыбчинский, народный депутат Украины 8-го созыва, а также Юрий Рубан, политолог. Витаю вас. Витаю. Специализированная антикоррупционная прокуратура возбудила производство о взяточничестве 11 народным депутатам Украины от фракции «Слуга народа». Давайте послушаем, что говорится в цитате САП. За інформацією, оприлюдненою у засобах масової інформації, 11 народних обранців, які є членами парламентського комітету з фінансів, податкової та митної політики, нібито отримали по $30 тисяч неправомірної вигоди за голосування проти законопроекту про ліквідацію корупційних схем під час оцінки об'єктів нерухомості на засіданні Комітету Верховної Ради. Ну вот президент Украины Владимир Зеленский призвал депутатов Комитета по вопросам финансов пройти проверку на полиграфе. Скандал начался после провального заседания комитета и якобы предложения депутатам взятки. Давайте послушаем президента. Вважаю, що всі члени Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики повинні пройти перевірку на детекторі брехні. Якщо цією перевіркою буде встановлена хоча б найменша вірогідність того, що хтось із депутатів брав гроші за голосування на комітеті, цими депутатами мають зайнятися антикорупційні органи. І якщо підозри виправдаються, ми з такими депутатами попрощаємось. Механізм, як на мене, простий і прозорий, а тому набагато кращий, ніж з'ясування стосунків через соціальні мережі і телеграм-канали. Ну, собственно, перед прохождением проверки на полиграфе народный депутат Александр Дубинский заявил: скандал – это фейк. А глава фракции Давид Арахамия пообещал, если есть виновный, накажут. Зараз ми бачимо з вами інсинуації, маніпуляції, направленість метою яких є знищення рейтингу партії «Слуга народу». Тобто ми зараз стали свідками просто фейкового вкиду про можливий хабар, фейкового вкиду на анонімних каналах, які підхопили якісь колишні депутати, зараз недоблогери, потім підхопили через зливні ЗМІ, і потім розкрутили, дуже майстерно розкрутили цю провокацію для того, щоб черговий раз завдати удару по рейтингу партії, по рейтингу президенту, по рейтингу парламенту взагалі. 100% гарантій даю, думаю, Олександр теж підтвердить, якщо ми будемо знати, що хтось з наших колег зап'ятнаний і є докази, ми точно проголосуємо 226 та більше за те, щоб зняти депутатську недоторканність і надати слідству достатньо повноважень, щоб вони розслідували. Ну вот сейчас в поле окне мы можем видеть, как народного депутата фракции «Слуга народа» Александра Дубинского, на него уже надели датчики от детектора лжи, вероятнее уже будут задавать вопросы. Ну для начала, вот как вы вообще восприняли вот эту новость с полиграфом? Действительно, скандал ли это или же все-таки раскрученный фейк? Ну, як колишній народний депутат, я можу сказати, що це те дно, про яке всі говорять в соцмережах, що українське дно не має дна, і що то шоу, яке почалося на стадіоні
коли були дебати, воно просто продовжується. І воно не завершиться так просто, воно просто перекочувало в сесійний зал, зараз воно буде в САП, в судах і так далі, так далі. Це дуже вдала картинка, людям буде що дивитися. Це вважайте, що яка там 4-та серія «Слуги народу», і будемо вважати, що це її тільки пролог. Эпилог нас чекает попереду. Ну вот вообще вот это предложение президента Владимира Зеленского проверить народных депутатов от комитета на полиграфе, вот он может давать эти оценки, да, как президент Украины, и вот просить народных депутатов пройти детектор лжи? Ну, давайте, тут багато всього переплетено. Давайте, от то, що каже президент. Ну, перше, це мені нагадує взагалі оці всі слова про поліграф, випробування на поліграфі. Це, знаєте, на початку ХХ століття у Відні була така приказка, що якби я дізнався, що трапиться кінець світу, я би переїхав кудись в Дрогобич. Бо в Україні все відбувається на 20-30 років пізніше. І оце саме відбулося з цими поліграфами. Це в часи розпалу Холодної війни, десь в 60-ті, 70-ті роки. Це було дуже в фільмах про Джеймс Бонда, там от показували ці всі поліграфи, і це все було, так би мовити, захоплююче, і були великі сподівання. Тим не менше, досвід показав наступне. Що, відповідаючи, тепер повертаючись до того, що каже Зеленський. Там у нього сказано було, президент каже, що найменша імовірність. По-перше, найменша імовірність, навіть не найменша, а відсотків 30 після кожного дослідження існує певна і досить велика імовірність, і 30, і 40% щодо того, що поліграф дає висновок, який робиться зі складного дослідження, з того, що експерт читає потім цю дуже складну результацію роботи цих датчиків, що там все одно буде з ймовірністю 30-40% буде помилка. Ну вот как раз-таки про эту вероятность и погрешность сказал в эфире нашего телеканала председатель коллегии полиграфологов Украины Виталий Шаповалов. Он сказал, что допрос в прямом эфире выходит за рамки методологии. Давайте послушаем его прямую речь. Я трохи чув про це, і щодо проведення дослідження із застосуванням поліграфу в прямому ефірі, це є порушення все ж таки методології. І, на мою думку, такі дослідження не слід проводити, бо це більш може зашкодити, аніж якусь пользу принести. Вот скажите, насколько корректно вообще проверять депутатов на детекторе лжи, если все-таки результаты не могут, согласно нашей судебной системе, использоваться как доказательство? Кому и что пытаются доказать слуги народа? Ну, по-перше, це юридично виходить за рамки закону, тому що це є вплив на думку депутата, який далі заголосує за той чи інший закон. У нього має бути своя особиста думка. На неї можна впливати в різний спосіб, можна давати там хабар, як про це говорить там Дубінський, можна викликати на різного роду такі речі, як там поліграф і так далі. Це все впливає на волевиявлення, розумієте? Ну, я вважаю, що це перший крок для того, щоб, в принципі, вбити парламентаризм як такий. У нас і так рейтинг, скажімо так, Верховної Ради як інституції, він заплінтусний, він дуже маленький. Я вважаю, що таким чином просто він вбивається вщент. Кому больше всего идет на руку вот эта вся ситуация? Кому это выгодно? Звичайно, що йдеться про виключно про політичне дійство, це політичне шоу, яке не має ніякого відношення до правової сторони, тому що правова сторона тут дуже проста. Вона полягає в тому, що є інформація про отримання хабарів. Очевидно, що в цій ситуації антикорупційна прокуратура повинна порушити, і НАБУ наше, повинні порушити кримінальні справи. Но в чому тут проблема? З точки зору політичної, порушення таких кримінальних справ і так далі, воно надзвичайно невигідно для рейтингу «Слуги народу». Тому нас хочуть вивести з формату звичайної правової процедури у формат телевізійного шоу. Понятійної, я б сказав. У формат такого телевізійного шоу.
воно, як би сказати, насправді, ну, якщо з точки зору політології, кейс абсолютно простий, як двері. Зіткнулись два інтереси. Зіткнувся інтерес, звичайно, оцінщиків майна, ну, умовно, яких пов'язують з групою, так би мовити, депутата Яценка. Да, от їхній інтерес зіткнувся з інтересами ріелторів. Тому що зараз лежать продажі через ігри з курсом, ну, власне кажучи, дуже мало нерухомості продається. Тому для того, щоб зменшити ріелтори, вважають, що за допомогою зменшення транзакційних витрат, які оцю частину, яку откусують оцінщики, вони зможуть пожвавити ринок. Зіткнулися два бізнес-інтереси. Поки що ми бачимо, що в результаті цього зіткнення перемогла одна група. Вона більш організована, вона вже давно в них накатані досвідчені зв'язки у Верховній Раді і так далі. У них є свій представник. І вони абсолютно, це така перемога, яка... Ну, по правді сказати чесно, вона просто демонструє от що «Слуги народу», так само, як це завжди було в Верховній Раді, от до них, хай пан Євген мене простить, він краще знає, він був там всередині, ну це було до цього і буде після цього от те, що відбувається. Просто вони ж нам казали, що в нас буде зовсім нова політика, і все буде, ну, так красиво, знаете, що сльози лидер мешают фракции говорить. «Слуга народа» Давид Арахамия сообщил, что у него есть все-таки свидетель предложения взятки народным депутатам. Сегодня он об этом заявил. Вот давайте послушаем его прямую речь. Завтра буде на 1+1 мене запросили до «Право на владу». І я туди приведу одного свідка, який на сцені прямо дасть, чи в ефірі, дасть свідчення про ці 30 тисяч доларів. То есть правильно ли я понимаю, все-таки факт взяточничества среди нардепов, в том числе «Слуги народа», он все-таки был, со слов Арахамии, или как это воспринимать? Ну, якщо він був, треба йти в прокуратуру і подавати. А якщо людину тягнуть на 1+1, значить це елемент шоу, от і все. Чи я не правий? Да, абсолютно правильно. А чем опасен вот этот тренд, который был запущен самим президентом Украины Владимиром Зеленским еще до того, когда он стал президентом? По великому рахунку, не то що «Слуга народу», команда, яка стоїть за Зеленським, вона прораховувала можливість навіть розпуску в парламенті, в разі, якщо він не буде відпрацьовувати все, що скаже президент і адміністрація. Сьогодні це офіс. Тому в даному випадку я бачу таку, знаєте, тортуру для депутатів, що вони зрозуміли, що завтра їх можуть просто розпустити. І ми ж бачимо, що, наприклад, рейтинг до самого президента, рейтинг президента не падає. Він залишається на рівні там 70%. Це найвищий рейтинг там за півроку управління за всі часи. Хтось має позбутися рейтингу. Ну, не буває такого, щоб життя тривало, не ставало краще, а все було, рейтинг такий був сам. Хтось має постраждати. Завжди хлопчиками для биття завжди були парламентарі. От ми спостерігаємо якраз чергову епопею. Как это действительно повлияет на рейтинги, как вы думаете? Извините, просто сейчас с нами на прямой связи депутат от фракции «Слуга народа» Галина Третьякова. Давайте ее подключим к нашей беседе и вернемся. Алло, Галина, здравствуйте. Витаю вас. Да, витаем. Галина, как вы воспринимаете всю эту историю международными депутатами Украины, которые сейчас, в том числе Давид Арахамия, Александр Дубинский, проходят проверку на детекторе лжи? Ну, нормально сприймаю, тому що це відбувається на добровільних засадах, і якщо є бажання показати, продемонструвати, що там вони є чесними у своїх помислах, нормально сприймаю. Галина, а вот в случае, если вам пришлось бы пройти проверку на полиграфе, вы бы согласились? Так, у мене немає якихось щодо цього. И вот сегодня глава фракции Давид Арахамия заявил, что завтра в эфире одного из телеканалов он приведет свидетеля, который расскажет, что факт взяточничества был. Вот что вы знаете по этому поводу? Возможно, у вас есть какая-то информация, кто это может быть, и говорит ли это о том, что все-таки действительно в «Слуге народа» есть люди, которые получили 30 тысяч долларов? Ну, я думаю, що для цього є відповідні люди, які займаються. Я безпосередньо не є там людина, яка розслідує ці випадки.
Крім того, я є однією з автором законопроекту 2047, відповідно, якщо подивитися на перелік цих людей. І я не є частиною фінансового комітету, які приймали чи не приймали якогось рішення. Тому, якщо для суспільства важливо встановити оцей факт, і якщо це буде виявлено, то я думаю, що мають бути наслідки, вони очевидні, і розслідуванням займаються всередині у фракції. У нас безпосередньо Давид, який очолює нас, як фракцію організаційно. Тому я є депутатом, який очікує цих результатів. І займаюся соціальною політикою і тими законопроектами, які йдуть через наш комітет. Спасибо. Галина Третьякова, народный депутат, фракция «Слуга народа» была с нами на прямой связи по телефону. Коротко о рейтингах президента Владимира Зеленского. Упадут ли, возможно, поднимутся после вот этой всей истории с полиграфом? Ведь могут сказать, вот президент Владимир Зеленский, какой же честный, выявил и лишил мандата. Ну, бачите, я думаю, що дерева не ростуть до небес. Я думаю, що на рейтинг, що зараз, власне кажучи, якщо ми говоримо про рейтинг, то зараз президент Зеленський змагається з часом. Тому що, я думаю, бачите, пощастило йому з теплим жовтнем, але вже в листопаді, а в грудні точно прийдуть платіжки. Прийдуть платіжки і виявиться, що ніякого ні зниження тарифів, виявиться, що кількість отримувачів субсидій скоротиться, виявиться, що і ще багато всяких, виявиться, що не буде ніяких там перерахунків пенсій до Нового року і так далі, і так далі. І це, звичайно, я думаю, що це справить певне враження на виборців. Це таке, що, знаєте, це вже не телевізор, а, як би сказати, це вже холодильник. Це суттєво. Тому я думаю, що зараз іде, якщо хочете, така, я би сказав, я не побоюсь цього такого слова, певна така істеризація інформаційного простору, оце таке варево, яке в цьому вариться, для того, щоб не обговорювати дійсно серйозні питання. Бо дуже серйозне питання, на мій погляд, це бюджет. Зверніть увагу, що от доля в ефірному часі обговорення бюджету, отака от порівняно з тим. А бюджет – це те, власне кажучи, чим ми всі будемо жити весь наступний рік. Ну, давайте перейдем к не менее важным новостям, которые сегодня появились, а именно Генеральная прокуратура Украины уволила начальника управления спецрасследований Сергея Горбатюка в эфире АТР. Сам Сергей Горбатюк рассказал, почему и что, собственно, он думает по этому поводу. Давайте его послушаем. Це рішення Генерального прокурора, воно є незаконним, свавільним, але воно зрозумілим з точки зору логіки. Тобто, на мою думку, це реакція саме на критику. Мене не хочуть бачити в прокуратурі. Не дивлячись на те, що я висловив бажання далі працювати в прокуратурі. Насколько ожидаемым было для вас это решение? Ну, я хочу предупредить, что мы все-таки будем возвращаться к теме проверки народных депутатов Украины на телеграфе. Будем показывать это в поле окне. Как только они начнут отвечать на вопросы, мы перейдем на прямую трансляцию. Ну, а пока Горбатюку. Почему его убрали, как вы думаете? Ну, треба розуміти, чим займався Горбатюк весь цей час. Він, в принципі, робив спецрозслідування того, що робилося на Майдані. І якщо його прибирають, це означає, що або ці розслідування будуть згортатися, або буде поставлена людина, яка зовсім по-іншому, по інших кроках і слідах поведе це розслідування. І затримання того самого Пашинського, воно може дати нам чіткий якраз натяк на те, куди воно піде, це розслідування, розумієте? А Горбатюк якраз буде перепоною для популярного якраз рішення на сьогоднішній час. Тому я думаю, що логіка, як сказав сам Горбатюк, в рішенні Генпрокурора є. Ми будемо спостерігати за тими наслідками, за тим, що відбуватиметься далі. А що буде дійсно з розслідуванням діла на Майдані? Як ви думаєте? Це правове питання, це треба питати у того ж самого Горбатюка. Но я так розумію, знову таки, давайте розділимо правову сторону слідчу і політичну. З політичної менш більш зрозуміло, що відбувалося.
Горбатюк вибудував таку правильну, абсолютно і ефективну політичну стратегію, коли він у своїй діяльності спирався на мобілізовану думку родичів Небесної Сотні і групи громадськості, які навколо них активно співпрацювали. Це дозволило йому, власне кажучи, ну я би так сказав, порівняно скромні результати розслідувань, які були, бо, власне кажучи, слідство важке і мені зрозуміло, чому воно важке. Ми з вами здогадуємося, чому, бо це дуже складне питання, 100%, але тим не менше ця стратегія дозволила йому, власне кажучи, ну, не реагувати чи як завгодно, чи зберегти, скажімо так, свою посаду і свої, то при всіх, так би мовити, всі оці роки, хоча, звичайно, що я думаю, що дуже багато задавали питання, те саме ж так, от то, що яке ви мені задаєте. Так, а коли ж все-таки це слідство закінчиться і дасть певні результати? Це питання висить у повітрі, воно, знаєте, як слон в цій кімнаті, яку не можна не помітити. І, власне кажучи, далі що відбувається? Зараз, я думаю, що буде нова медіатизація цього всього. Тобто техніки, медійні техніки Горбатюка і його, так би, ця група, на яку він спирався, це все зараз, їхні медійні техніки будуть, я думаю, замінені іншими медійними техніками. І ми так само з вами будемо бачити оці всі хайпи, крики, якісь там затримання когось, грандіозні вкиди, які з точки зору правової потім нічим не будуть закінчуватися. То, що от ви кажете, ну, тобто, при всій, як би сказати, знов-таки, звичайно, пан Пашинський не надто телегенічний, він не надто популярний і так далі, і так далі. Але, я перепрошую, ну, те, що я читаю з точки зору як правової, так навіть з точки зору здорового глузду, воно, ну, як би сказати, погано кореспондується з такими правовими поняттями. Вот я так бы сказал. И переходя к следующим новостям, в том числе, которые мы хотели с вами обсудить, а именно Украина выполнила все условия для встречи нормандской четверки. Об этом на встрече с Штайнмайером сообщил президент Украины Владимир Зеленский. Давайте его послушаем. Україна виконала свою частину для відновлення роботи Нормандської четвірки. Розраховуємо на проведення зустрічі лідерів Нормандської четвірки найближчим часом, адже всі перепони усунуті. Встреча лидеров стран Нормандской четверки не готовится. Почему, рассказал пресс-секретарь Путина Дмитрий Песков. Давайте послушаем Дмитрия Пескова. Зараз ніяких конкретно визначених термінів немає і бути не може, тому що, як ви знаєте, позицію президента Російської Федерації Володимира Путіна спочатку повинна бути підготовка, потім саміт. На даний момент підготовка вестися не може, тому що постійно змінюється запитна позиція однієї зі сторін. Как вы думаете, состоится ли встреча 4 лидеров в нормандском формате? Ну, я не є Кассандрою для того, щоб передбачати, чи вона буде, чи ні. Ті повідомлення, які йдуть з лінії фронту з нуля, принаймні від ОБС є, що там вже з'явилися нові російські гради, вже нові розчоти, так мовити, це російське слово, на цих градах стоїть. І вони все це бачили в бінокль, вони говорять про те, що російська сторона не готова до будь-яких переговорів. І з точки зору нормандського формату та й будь-якого іншого, ми розуміємо, що ця війна є тільки тому, що одна людина або одна країна її хоче. І ми можемо все, що завгодно робити, виконувати будь-які обіцянки, будь-які вимоги, але це нічим не завершиться. По одній простій причині. Ця країна, яка не хоче миру, вона передусім хоче загарбастити всю Україну. Їм не потрібна територія, зокрема Донбасу, або там Луганської області, або чогось іще. Їм треба або дестабілізувати країну настільки, щоб вона була непрацездатна і не виконувала державні функції. Да, спасибо. У нас просто 30 секунд до завершения нашего эфира. Я бы хотела вам дать слово. И все-таки, да, состоится ли встреча, как вы думаете? Ну, я думаю, що ще місяць тому президент Зеленський, міністр закордонних справ, уже анонсували, що зустріч буде. І навіть для цього був надісланий знаменитий лист Кучми там в тристоронню контактну групу, власне, керівникові ОБСЄ.
Зрозуміло, те, що зараз уже говорить Тон, якщо уважно почитати те, що каже президент, він каже наступне, що Україна, одна сторона, вважає, що вона виконала всі умови. Тобто, ми бачимо так трошечки, ми по нижче, то не беремо. Спасибо большое. А вот в поле огня мы можем видеть, сейчас наблюдаем за народным депутатом Украины Александром Дубинским, который уже готовится буквально с минуты на минуту на проверку на детекторе лжи. Правда, полиграфолог куда-то отошел. Мы будем за всем этим следить. Конечно же, в эфире телеканала АТР. Не пропустите. А гостями нашей студии были Евгений Рибчинский, народный депутат Украины 8-го созыва, а также Юрий Рубан, политолог. Дуже дякуємо вам. Буквально через 5 минут в эфире телеканала АТР новости. Коршкевич. Годы правления